Так. Я хочу поговорити про ситуацію на напрямку в Вугледарському. Я так розумію, ви знаходитесь саме там. З того, що можна озвучити в публічній площині, дайте новин. Як відбувається сьогодні, яка інтенсивність бойових дій і, власне, як поводить себе наш ворог? Наш підрозділ виконує бойові завдання періодично на напрямку від Великої Новосілки до Вугледара, так. І почнемо з Великої Новосілки. Там бої тривають в районі Старомайорська. В цьому населеному пункту продовжують залишатися російські окупанти, але по ним завдається вогневе враження, і наші підрозділи роблять все для того, щоб звільнити і цей населений пункт і просунутись від Великої Новосілки ще далі на південь. Біля Вугледара тривають напружені бої, просування там тактичні, кілька ворожих позицій були знищені, але там такого вагомого просування поки що немає, тому що ворог стягнув дуже великі сили, адже від Вугледара близько Волноваха, яка є дуже важливим транспортним вузлом для російських окупантів, особливо після того, як дещо втомився Кримський міст, Волноваха ще більше значення для них отримала, тому вони її захищають дуже потужно і значні сили туди стягнули. В принципі, можна сказати, що бавовна на Кримському мосту цього разу суттєво їм з логістикою, ну так, підірвала всю їхню радість. Так, безперечно, постраждала здебільшого автомобільна частина Кримського мосту, але по ній також, ми розуміємо, йшли вантажі військового призначення, і боєприпаси, і пальне. Але от сьогодні зранку ще одна радісна новина, що в Криму на південному берегу Криму, неподалік південного берега біля селища Старий Крим, вже бавовна на великому полігоні, досі детонують там боєприпаси. Є дані, що також було знищено певна кількість живої сили і техніки. Як це відбулося, немає такого великого значення, чи наші далекобійні засоби, чи партизани місцеві, чи хтось курив, можливо, на полігоні з російських окупантів. Але ми бачимо, що ще раз підтверджується, контрнаступ – це цілий комплекс дій. Це не тільки бої на першій лінії, це ще такі події у ворожому тилу, які підривають обороноздатність російських окупантів. Да, там палає знатно, причому детонує так, що місцева влада навіть не в змозі то приховати і сказати, що то виключно ППО їхня відпрацювала, навіть евакуацію людей там вимушені були оголосити. Ну, нехай детонує. Я, пане Олександре, хочу запитати у вас те, в чому зараз головна складність на лінії зіткнення, от які ключові виклики ви могли б виокремити? Головна складність на лінії зіткнення – це те, що наш ворог залишається великим і потужним, і в жодного з бійців немає ілюзії, в командування немає ілюзій, що ворог скоро стане слабким. Ще довгий час у Росії залишатиметься велика сила живої, велика кількість живої сили і техніки. Це головна складність. Також, без сумніву, мінні поля, яких на південному напрямку дуже багато російські окупанти розмістили, і їхні захисні лінії також. У них був час спорудити потужні захисні лінії на цьому напрямку. То їх є і є. Вони як таргани. Ми їх нищимо, їх нових і нових. А можна зробити, провести якісь паралелі, якийсь повний аналіз, пане Олександре? От за півтора року фактично повномасштабної фази цієї війни, наскільки слабшим у військовому відношенні стало російське військо? Ті, що прибувають, вони, окрім того, що вони та виконують задачу, стріляють, але от наскільки вони розуміються в тактиці, у військовій справі? Воно стало дещо слабшим, але не можна сказати, що критично слабким. Звичайно, після того, як в перші місяці війни значних втрат зазнали кадрові частини російської армії, потім у них була оголошена мобілізація, вони змушені залучати з тюрем зеків. Звичайно, що рівень навичок в загальному у них понизився. Але поруч з тим залишаються і бойові кадрові частини у них. Ну і головна все-таки складність в кількості. Хоча і менш професійний супротивник, але за рахунок кількості вони можуть захищатися, вони можуть тримати свої захисні лінії.
Що стосується їхнього технічного забезпечення, зокрема, цікавить, безперечно, і артилерійські боєприпаси, чи є в них той голод, про який говорять, чи економлять вони, і чи можемо ми сказати, що зараз, принаймні, у нас є цей баланс, є паритет у співвідношенні зброї? Якщо говорити про артилерію російську, боєприпасів у них дещо менше, якщо порівнювати з літом минулого року, але все одно залишається значна кількість. Артилерія їхня активно працює. В кількості боєприпасів ми не можемо з ними зрівнятися, і я думаю, що не скоро зможемо, якщо взагалі у нас це вийде. Але вдається вдало вести контрбатарейну боротьбу за рахунок того, що наша артилерія точніша. Росіяни працюють по площах, наша артилерія здатна вражати конкретні цілі. За рахунок цього можна російській артилерії протистояти. А хто в тому угрупованні, яке навпроти вас на цьому відтинку фронту? Чи є оці «Шторм-Зет», про які зараз багато говорять, кажуть, що ну такі відчайдухи, фактично, теж із числа зеків? Переважно це частини бригади морської піхоти Російської Федерації, мотострілецькі полки і дивізії, є загони «Шторм-Зет». Вони відчайдухи, тому що у них немає права на відступ. Фактично, це та сама історія, як була у Вагнері. Це зеки набрані за відступ, у них жорсткі покарання аж до розстрілу. Їх часто кидають на передній край, ними поповнюють ті напрямки, де російські окупанти зазнають значних втрат в живій силі. Тому у них немає іншого виходу. Коли тебе садять в окоп на передньому краї, ти будеш там триматися, ти будеш стріляти у ворога. Що роблять ці загони «Шторм-Зет»? Бо навіть сказала, без права на життя у їхньому випадку. А скажіть, от які зараз тенденції з приводу їхнього потрапляння в український полон? Чи можемо ми сказати, що у нас ці резерви збільшуються? Якоїсь масової здачі в полон з боку російських окупантів немає, відступу немає, вони намагаються триматися на своїх позиціях. Це через те, що вони розуміють, що фактично відступати їм немає куди, відступати їм лише до моря, ось притискатися до лінії берега, якщо будуть прорвані їхні захисні лінії. Вони це розуміють, що вони в складному становищі, тому вони чинять опір, але безперечно під час наших штурмових дій, коли ми звільняємо наші населені пункти, то певна кількість російських окупантів потрапляє в полон. Пане Олександре, дякую вам за інформацію. Спасибі, що доєдналися. Олександр Войтко, військовослужбовець ЗСУ, був в нашому етері. Дякуємо. Дякую.